Складний будинок і пожежа в ньому ледь не стала смертельною пасткою для 15 людей. Із них 5 – це діти. Саме стількох мешканців евакуювали з найвищих, найбільш задимлених поверхів колишнього гуртожитку. Було дуже сильне задимлення. Огонь розпространявся по коридору на інші приміщення. Діло в тому, що це бувше общежитие, і воно вже переведено в ранг жилого дому. Однако архитектурные конструкции, я имею в виду, что это старое здание, в том числе и коридорная система. Ще 35 мешканців на свіже повітря вивели з нижніх поверхів. Долучитися до евакуації погорільців довелося і патрульним. Поліція не тільки охороняла периметр, правоохоронці виносили на руках людей. Так як це було раннє утро, приходилось будити деяких, виводити людей на вулицю. К щастю, ніхто не пострадав, кілька чоловік отравились чадним газом. Осередком вогню стала квартира на 5-му поверсі. Вогонь знищив її цілком. Аби врятувати людей від отруєння димом, рятувальники віддавали свої апарати дихання. Зокрема, маска була життєво необхідна інваліду, хворій на астму. Мешканку після евакуації забрала швидка. Жінка все ж постраждала від чадного газу. Приміняли апарати захисту органів дихання, як вони працювали, так були у них і запасні, для того, щоб підключались до цих апаратів населення, для того, щоб іменно от цей проміжуток опасної зони сильного задимлення вони могли пройти в безпечно. Практично нульова видимість, от іменно на 5-му етажі в цьому коридорі вже дим розпространявся і до 3-го етажа. Чому? Тому що евакуація, як я вже сказав, була як на 5-му етажі, так і на 4-му, в тому числі і на 3-му. Ліквідували ранкове загоряння о 8-й ранку. Поки причини пожежі не встановлені. Але, як наголосили в поліції, у будинку це не перша така надзвичайна подія. До цього на вулицю архітектора Альошина пожежники приїжджали через необережне поводження з електроприладами. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.